Це спецпроект USA Plus UA, випуск номер 28. І сьогодні говоримо про адвокацію українських інтересів, роль Світового конгресу українців та просування пакета допомоги від Сполучених Штатів. Запис відбувається 23 лютого, за день до другої річниці повномасштабного вторгнення. Я лише хочу нагадати, що прем'єрно цей випуск вийде сьогодні ввечері на радіо Чикаго, а вже завтра ви зможете його переглянути на каналах Scripin.ua та UMN, тому не забудьте і про це. А тепер до гостя. Павло Грот з нами на зв'язку, людина, яка є президентом Світового конгресу українців і безпосередньо несе відповідальність за адвокацію українських інтересів та координацію діаспори. Питань є дуже багато, тому, пане Павло, ми не будемо затягувати. Доброго вам дня, напевно. Доброго дня, вітаю. Слава Україні. Героям слава. Вітальничка, і давай, Дмитро, ти починай. А в мене є вже питання до пана Павла, але пізніше. Так, ну почнемо по порядку. Тобто вже завтра, так, було 2 роки від початку повномасштабного, як я вже сказав. І за ці 2 роки, як тільки не змінювалися наші відносини із західними партнерами, велику роль в цьому відіграє також і наша діаспора, яка десь тисне, десь не до кінця дотискає місцеву владу. Тому, пане Павло, чи не могли би ви просто коротко на початку розповісти, зробити таку певну рефлексію, чим займався Світовий конгрес українців останні 2 роки, яка йде співпраця з діаспорою, та який тиск чиниться на уряд тої чи іншої країни? Дякую за можливість. Вітаю шановних колег, вітаю ваших слухачів. Світовий конгрес українців вже понад 55 років об'єднує представляє інтереси світової української діаспори, яка росте кожного року, зокрема за останні 2 роки значно зросла кількість українців, які живуть за кордоном. Головні наші цілі є 3. Перше – це є перемога України, друге – це є відбудова України, і третє – це є сильний український світ. Чому треба сильний український світ? Бо ця російська агресія проти України вже триває багато років і скоро нас не покине. Тому треба сильні свідомі громади, які можуть впливати на політичні процеси світу. Щодо наших пріоритетів від початку повномасштабного вторгнення, ну, ми працюємо вже в Україні багато років, із 14 років активно працюємо, підтримуємо АТО. На майданах всіх ми активно брали участь, як на Майдані Революції Гідності, так і Помаранчевої революції. Наші організації активно, Світовий конгрес українців, який очолює світову діаспору, брали активну участь, щоб захистити і демократію, чи знову щодо спостережні місії під час помаранчевої революції та інших. Тобто ми вже давно в Україні працюємо. Щодо повномасштабного вторгнення, ми зрозуміли спочатку війни, я якраз був на границі України, зустрічав багато тимчасових переселенців і почув від них слідуюче. Я запитався, це було переважно більшість жінки і діти, які виїжджали там в Польщу, в Молдову, Румунію. Мав нагоду спілкуватися з ними якраз в Польщі і питаюся, що вам найбільше потрібно. І одноголосно всі казали, поможіть захистити мого чоловіка, мого сина, мого батька, мого брата, який сьогодні на передовій. І тому ми взялися спочатку до підтримку Збройних сил України, підтримку територіальної оборони і створили проєкт «Unite with Ukraine». До сьогоднішнього дня ми назбирали понад 60 мільйонів доларів і закупили різне обладнання для захисників України. Сьогодні купуємо, спочатку війни купували тепловізори, бронежилети, каски, аптечки медичні. Сьогодні це дрони, це броньована техніка та медична тактична медицина. І це йде постійна збірка коштів. Другий головний напрямок – це адвокаційна. Адвокаційна дуже важливо, бо ми знаємо, що діаспора дає багато, але уряди можуть дати ще більше. Це є військова техніка, економічна допомога, яка надходить. І це є головна ціль, і тому якраз я сьогодні є в Вашингтоні, беремо участь активно в міжнародних акціях, щоб показати світові, що Україна
потребує далі допомоги, щоб звертати увагу на Україну, щоб не забували, щоб зрозуміли, що йде далі активна агресія Росії проти України. І наша головна ціль, як світовий конгрес українців, яка об'єднує наші українські громади у понад 70 країн світу, щоб активно підтримували і щоб не тільки уряди, але громадське суспільство підтримувало Україну. Бо ми знаємо, що без підтримку громадського суспільства, то тоді політики починають опускати руки. І це є як наша головна ціль. Зрозуміло. Зазвичай ми, пане Павло, говоримо про адвокацію. Про адвокацію українських інтересів саме в Сполучених Штатах, але оскільки ви є президентом світового конгресу українців, то також цікаво дізнатися, яка ситуація, умовно кажучи, зараз є в Азії, в Африці, в Латинській Америці, тому що в порівнянні, мені здається, зі Сполученими Штатами там все набагато гірше, чи не так? Ну, гірше, можливо, я би вживав інший вислів, є інші нюанси в кожній країні. І я почну з цього, що ми розпочали до цієї другої річниці світову кампанію, називається «Stand with Ukraine», де ми закликаємо, щоб всі наші громади завтра, 24 лютого, вийшли на вулицю масово і показали світові, що Україна потребує допомоги і що ми стоїмо разом пліч-о-пліч з українським народом, з Збройними силами України. І я можу прозвітувати, що сьогодні вже начислилося понад 700 міст по світі, 65 країн, 6 континентів, які активно завтра зареєструвалися, організують акції по світу. Тобто це є рекорд. Цього, я думаю, що ніколи такого не відбулося. І що немає такого народу у світі, як українці, які можуть щось такого зорганізувати. Тобто активна іде діяльність. Щодо вашого питання про інші країни, я скажу, що активно підтримують західні партнери, Європа, США, Канада, Австралія, але також підтримують українські громади в інших країнах. Ми бачимо, що в Азії, чи це є країни навіть як Сингапур, чи Південна Корея, чи Японія, там є громади, які підтримують. Є складніші терени, як, скажімо, Африка чи Азія, де є трошки більш нюансовано, Південна Америка. Але ми бачимо, що політика також міняється в цій країні, в тих країнах, як Аргентина, як наприклад. Тому ми не опускаємо руки, ми не піддаємося, ми далі використовуємо нашу найбільш потужну зброю, це правда, щоб переконувати світ, хто є злочинець і хто є невинний, невинна людина в цьому, чому треба підтримувати Україну. Тобто, правда є на нашій стороні, наші громади активно працюють, щоб цю інформацію передавати для громадянського суспільства в тих країнах, де вони проживають, і протидіяти цій російській пропаганді. Тобто, ми, як кажу, цією другою річницею повномасштабного вторгнення показуємо світу, що український світ є об'єднаний, він є сильний і стоїть пліч-о-пліч з українським народом і Збройними силами України. У мене є питання. Так, Роман. По черзі. Я то розумію, що оскільки ви, пане Павле, ви очільник Світового конгресу українців, у мене є питання, воно з минулого. У нас, коли Ден Борисович Яневський був в нашому проєкті, то він постійно наголошував, що каже, є така організація, як Світовий конгрес українців. Українська держава має звернутися до Світового конгресу і запитатися про кадровий, ну, в Україні кадровий голод, і запитатися про постачання, не знаю, це не постачання, кадрів зі Світового конгресу українців на користь України. От було ухвалено, точніше, ухвалено закон про множинне громадянство, та ніби це наближає повернення українців з вищою освітою, досвідчених по різних галузях, в тому числі державне управління, в українське громадянство. І от здавалося б, ось наближення цієї мрії, а з іншого, там багатозначний цей закон, там не все так просто. Є одна зі статей, яку можна застосовувати, коли всі просто казатимуть, так, я переважно громадянин України.
Як ставляться до цього закону, ухваленого в світі, українці з різних країн? Чи він запрацює і чи можливо залучення цього кадрового потенціалу світового українства на те, щоб українська держава вона підвелася на ноги нарешті і почала працювати як годинник швейцарський, як нормальна інституція за всіма нормами євроатлантичної спільноти, тобто стала цивілізованою з використанням досвіду закордонних українців? Ось таке моє питання. Щодо самого закону, воно ще не прийнято, і ми якраз працюємо із комітетом Верховної Ради і з Офісом Президента, щоб допомогти її удосконалити, щоб не були ці розбіжності, як ми бачили в попередніх проєктах, де створювалися два класи громадян. Тобто цих громадян, які народжені в Україні, і цих громадян, які народжені за кордоном, творилися якби два класи. Або два класи, хто має другий паспорт, є заборонений брати участь там в політиці, висуватися до Верховної Ради чи навіть бути в державній службі. І для нас це є принципово, щоб як ми хочемо, щоб світове українство повернулося в Україну і долучилися до розбудови України. Це обов'язково потрібно, щоб дозволяти, щоб вони мали право входити і працювати в державній службі. Як ви казали, є кадровий голод. Я скажу, що є готові українці за кордону, які готові долучитися, але вони не готові покидати свої паспорти інших країн через очевидних причин. Тому це є повністю реально. Більшість у цивілізованих демократичних країнах світу, як Канада, чи Сполучені Штати, чи Великобританії, не забороняють, щоб мати другий паспорт. І тому це є повністю реально, щоб Україна, як майбутній член Європейського Союзу, також такий закон і прийняв. Щодо активного долучення, я скажу, що міняється мислення українського народу, що розуміє тепер, що ми є один 65 мільйонний український народ, незважаючи, де ми живемо. І тому ми мусимо використовувати всі можливості, щоб заохочувати це повернення. Чи це повернення на постійно, чи це повернення на кілька місяців на раз, щоб долучитися, але можливо, і ми будемо закликати світове українство, щоб повернулися, щоб відбудувати Україну. І це буде дуже важливо, що ми створили усі умови можливі, щоб це посприяти. Раніше, я би сказав, спочатку, перші там роки незалежності до недавно тому, дивилися все трошки скептично на діаспору, що ми трошки інакші, в нас є інші цінності, але сьогодні Україна стала повністю європейською державою, частиною євроатлантичного світу. Я думаю, сьогодні є час дійсно, щоб об'єднати світове українство і щоб це світове українство повернулося до розбудови України. Пане Павло, чи є у вас цифра або якийсь відсоток, наскільки збільшилася українська діаспора з 22 року, 24 лютого? Ну, цифри, які міжнародні організації говорять, це є десь між 5 до 10. І це залежить, скільки повернулося, скільки виїхало, але десь понад 5 мільйон точно. Цифри, які частіше чуємо, 7 мільйони, але це є таке досить гнучке. Наприклад, до Канади створили умови на десь 750 тисяч мають візи, але щось 250 заїхало. Скільки виїхало, також не знати, бо Канада тим не слідкує. Тому отримують дозвіл приїхати до країни, але також в них є право виїхати і вернутися. То я скажу, що значно побільшилося. Ми бачимо по наших громадах, що в декотрих громадах значно зросло, дивлячись на українців, скажімо, в Німеччині. В Німеччині до повномасштабного вторгнення було 300 тисяч українців. Сьогодні начисляють 1,4 мільйонів українців, які живуть тепер в Німеччині. Тобто динаміка значно змінилася. В Канаді, Сполучених Штатах, де, скажімо, було
1,4 мільйонів українців, доїхало 200 чи 300 тисяч. Також значно підвищило скільки українців, але залежить від кожної країни. І активно долучується до українського життя, активно долучується, творить організації, гуманітарні проєкти. І це, я думаю, що ми бачимо сьогодні, українська діаспора стала значно більш об'єднаною, значно більш потужною, зорганізованою, ніж будь-коли. Ну, про об'єднання української діаспори я би міг поспорити, але це трішки інша тема. Мене цікавить, ви сказали, що світовий конгрес українців охоплює близько 70 країн, так? І це зовсім різні напрямки. Скажіть, як відбувається менеджмент? Тобто, як ви делегуєте свій час, на кого ставите, на кого йде основний акцент? Чи це Сполучені Штати, чи це Німеччина, чи це Польща? Тобто, все ж таки, на кого робити ставку? В нас є 80 країн світу, і ми розділили наші регіони на 10 ключових регіонів по світу, де працюють обрані волонтери, як віце-президенти по тих регіонах. І вони координують працю і допомагають організувати ці громади. Але це не є так званий топ-даун. Це не є, що ми є якби корпоративна структура, що ми нашим відділам розказуємо, що робити. Навпаки, ми служимо нашим громадам. Я сам волонтер. В мене є енергетична фірма в Канаді, яка займається менеджментом електроенергії. Це є моя громадська робота. І переважна більшість всіх нас, що працює в Світовому конгресі українців, ми є волонтери. Наша головна ціль є перше, щоб об'єднати, скоординувати наші громадські організації. І це є постійна робота, це є живий організм, який постійно міняється. І це є нелегко, але коли ми говоримо, що потрібно цю єдність, щоб ми могли принаймні координувати, щоб ми могли один другого підтримувати, щоб ми найголовніше могли адвокувати за Україну, то ми це можемо зробити. І тому щодо уваги, я скажу, що увага є з цілого світу, є ця увага, але зосереджуємося там, де є найбільше сьогодні українців, які виїхали, бо їм найбільш потрібна допомога. Їм найбільш потрібна допомога захисту, соціального спочатку було захисту, сьогодні допомога, щоб їхні діти мали доступ до освіти, щоб вони не губили мову, щоб вони не асимілювалися, щоб їм було доступ до української церкви, бо російський мір, російська дезінформація, пропаганда активно діє, зокрема в європейських країнах, де вони стараються асимілювати українців. І вони творять ніби українські школи. Вони заохочують, щоб йшли до російської православної церкви. І це є також велика загроза. І ми постараємося не тільки захистити, але дати доступ українцям, які виїхали до українського світу. Для нас одне дуже принципово. І це є, щоб ми творили український світ за кордоном. Чому це є важливо? Як я згадував раніше, що російське вторгнення в Україну 10 років тому нас навчило, що російський імперіалізм нас не покинув. І далі буде над нами старатися панувати багато років, як не багато покоління. І тому дуже важливо, щоб виховувалися свідомі українці за кордоном, щоб ми не асимілювалися. Як ми дивимося, за кордоном сьогодні є понад 20 мільйонів українців. Як вони би асимілювалися всі, то це би була величезна втрата українського народу. Тому ми мусимо будувати ці інституції, дуже схожі, скажімо, на євреїв по світі. Ми будуємо українські інституції від колиски до могили, які виховують свідомо українця від колиски до могили. Що родишся в українській сім'ї, хрестишся в українській церкві, ходиш до українського садочку, української школи, українська молодеча організація, культурні, освітні, спортивні, професійні організації, навіть доми похилого віку і навіть українські цвинтарі. Тобто цілий цикл українського життя, ми це будуємо всюди у світі. Очевидно, є більш розвинуті громади, що вже мають багато покоління, як, наприклад, Канада, Сполучені Штати, Австралія.
де це існує. І це важливо і принципово, що ми це творили всюди, всюди за кордоном, щоб знову, бо багато не буду повертатися, це і реально. Ми будемо старатися, що якнайбільше повернулися. Але чи це є 20%, чи 50%, чи більше лишується за кордоном. Тому треба, щоб вони не асимілювалися, і щоб ми творили сильний, потужний, впливовий український світ. Пане Богу, ще одне питання. Роман, можна, будь ласка, ще одне уточнююче питання? Будь ласка, я ж сказав, що я мовчатиму переважно. Є багато українців, які виїжджають з поза меж нашої держави України незаконно, тим самим порушуючи якісь певні норми, певні правила, тому що діє закон про мобілізацію, є військовий стан. Скажіть, чи як бути з тими українцями, які виїхали незаконно? Чи ви їм теж допомагаєте в інших країнах? Чи все ж таки є якісь інструменти, як можна їх обмежити, щоб вони повернулися в Україну? Ну, таких можливостей в Світовому конгресі немає. Ми є громадська неурядова організація, ми стараємося допомогти там, де можемо. І ми працюємо через наші складові організації. То я дам приклад. В нас, я дам приклад, скажімо, Канада. Є Конгрес українців Канади, який входить як структура до структури Світового конгресу українців. Вони об'єднують українську громаду в Канаді, але в них входять сотки різних організацій, які займаються і соціальним захистом, і освітою, і різними проєктами. Є створені, скажімо, магазини для біженців спеціально, де донують там обладнання до хати, меблі, харчі, такого подібного. І кожна громада своє робить. І це більше як до соціального захисту. Щодо обмеження прав чи повернення, в цьому ми не маємо ані авторитету. І це, відверто кажучи, нереально за такими людьми слідкувати. Це все залежить від канадського законодавства чи американського законодавства, чи вони дозволяють, щоб ці люди отримали візу чи не отримали візу. Я думаю, що це, мабуть, є одиниці, а не величезна кількість людей, що, можливо, впадають в такі рамки, які ви представили. Зрозуміло, дякую. Роман, ти мав на питання. У мене ще пару питань, дивлюсь на годинник уважно, скільки у нас часу. Дивіться, два питання, все одно більше не вийде. Ви казали про адвокаційну діяльність Світового конгресу українців. Тут ясна річ, що на початках незалежності в 91-му році, або відновлення незалежності в 91-му році, українці так обнадійливо дивилися на діаспору, як можливе джерело фінансових надходжень в Україну. Ну, давайте говорити чесно, був такий меркантильний інтерес, дивилися, ну, нам діаспора допоможе, діаспора нам дасть стільки грошей, діаспора багато грошей не дала, скажімо чесно. І якось таке, знаєте, зневіра до діаспори. Але насправді, як показує практика і досвід існування України як незалежної держави від 91-го року, то на часі якраз адвокаційна діяльність Світового конгресу українців і українців в світі. Тому що зараз все, що потрібно Україні, це потужне лобі і тиск на уряди країн, зокрема наших основних союзників, європейських країн і Сполучених Штатів. В Сполучених Штатах, що називається, є такий віршик, не буду його повністю, слонятко бігло, впало і все обличчя розмолотило, одним словом. Виявилося, що не все так просто, що обіцянки американського уряду про допомогу – це обіцянка цяцянка, там обіцяти одружитися – це не одружитися, зашпорталися і досі ми чекаємо на цю допомогу, тим часом наші воїни, вони гинуть на фронті і відчувають брак боєзапасів. Це саме стосується європейських країн, хоча там пожвавився рух. Я хотів би запитати про наступне тепер. Скорочено питання. Наскільки є потужним українське лобі в світі і чи є скоординована ця діяльність в межах громадської організації Світовий конгрес українців для того, щоб тиснути на уряди наших партнерів західних, зокрема Сполучені Штати, зокрема Німеччину, зокрема Францію, провідні, бо на Британію, здається, тиснути не треба. Ну, десь так.
Ну і на Польщу так само, тому що Польща зараз такі вибрики нам показує неочікувані, що ховайся в жит. Я почну з цього, що завтра є показник, як світове українство на чолі світовим конгресом українців показує свою силу і впливає на політичні процеси, що могло зібратися офіційно зареєструватися через Світовий конгрес українців організації, які організують демонстрації, марші, акції у 700 країн, у 700 міст, в 65 країн, 6 континенти. Тобто це показує, що українська діаспора не байдужа, і що вони організовано долучуються до світових акцій. Наша роль, як Світовий конгрес українців, є, щоб знаходити можливості, щоб їх заангажувати, давати ключові меседжі. І, між іншим, ці меседжі – це і складна робота, бо кожна країна, кожен регіон має свої різні нюанси. Тобто заклик у Великій Британії буде цілком інакший, ніж заклик в Еміратах, чи заклик в Аргентині, чи заклик навіть і в Іспанії. Тобто наші громади достосовують ключові меседжі в тих країнах, щоб громадянське суспільство і щоб уряди зрозуміли в контексті свого світового бачення. Це перше. Друге, наші громадські структури, і тому ми заохочуємо, щоб наші громади об'єднувалися, щоб могли говорити з одним потужним голосом. І ми постійно працюємо з нашими громадами, щоб вони вміли не тільки вийти на вулицю з прапорами і з кличами, але щоб вони могли використати і тоді зайти в кабінети урядовців і медії, і провідників громадської думки, щоб впливати на ці процеси. Щоб, перш за все, громадське суспільство підтримувало Україну, бо як впаде підтримку громадського суспільства, то впаде підтримка урядів. Друге, щоб висвітлювати, що потрібно. І тому цей контакт з Україною для нас дуже важливий, що ми постійно на зв'язку із Міністерством закордонних справ, з Офісом Президента, з Міністерством оборони, з Міністерством охорони здоров'я, з Міністерством освіти, щоб ми могли з ними працювати, щоб ми могли і допомагати нашій діаспорі, але також, щоб ми зрозуміли, які ключові потреби сьогодні. Сьогодні велика потреба є, щоб конфіскація російського майна. Якраз це є один з ключових меседжів, які ми відвигаємо на наших заходах, щоб ми могли впливати на це. Очевидно, перший пріоритет все було і буде зброя для Збройних сил України, це амуніція. Але також ми розуміємо, що якби, не дай Боже, зменшилася фінансова підтримка для України, ці російські активи є друге джерело фінансування для України, тому ми сьогодні це питання активно просуваємо по світі. Але знову, ми зустрічаємося з лідерами. Я зустрічаюся, наприклад, з президентом Дудою часто, з президентом Пленкович в Хорватії, з урядовцями інших країн, Великобританії, Франції, Італії, де ми через наші громади впливаємо на ці процеси. Бо громади є ті, що вибирають тих політиків. Наші українські громади є ті, що впливають на громадську думку, які отримують цю підтримку. Тому це є завдяки організованого українського світу, що ми можемо на це впливати. Бо це, знову, вийти на вулицю, це є дуже потрібно, але це має, це, як кажуть, якби прапор, показує картину. Але щоб переконувати, це треба дозрілу діаспору, що вміє, як працювати з медією, як вміє, як працювати з політиками, яка вміє сама виходити і ставати політиками в тих країнах. Я все закликаю наші громади, де б я не їхав, щоб вони виховували своїх дітей, щоб вони були наступним прем'єр-міністром чи президентом цієї країни, де вони проживають. Не щоб вони асимілювалися, але щоб вони стали свідомими українцями, які входять в політичну систему цієї країни і впливають на їхні процеси. Стільки є українців тепер в Польщі, наприклад, то ми сподіваємося, що через наступні роки ми будемо мати українських політиків, які будуть впливати і на політичні процеси. Але сьогодні головне є, щоб ми впливали на мислення, і щоб ми протидіяли російській пропаганді, щоб ми показували, де є російські агенти, які стараються творити ці ворожнечі між
скажімо, українцями і поляками. Тому ми працюємо знову із політиками, із громадським суспільством. І важливо, щоб наші громади активно до цього долучилися. І ми сподівалися, що хтось інший це зробить. І тому мій заклик до всіх українців з цілого світу, які це слухають, є, що це є наш спільний обов'язок. І кожного обов'язок, щоб кожного дня робити все можливе, щоб допомогти Україні перемогти. По одного дня вас запитаються ваші діти чи ваші внуки, скажуть: тату, діду, що ти робив, щоб допомогти Україні виграти велику війну проти Росії? І ми мусимо з тим жити і тим способом допомагати якнайбільше Україні кожного дня. Так, я одну ремарку зроблю. Тут в мене на карті, просто ми в сьогоднішньому етері показували цю карту. В мене на екрані ЕдПро, український екран, освітній, в школах це звичайна дошка, тобто це добре, що він став звичайним явищем, тобто я заздрю дітям, але от, власне, ми показували цей сайт «Українська правда» разом з Світовим конгресом українців «Stand with Ukraine» і показували цю мапу, вона постійно оновлюється, це те, про що ви розказували, власне, той захід, який відбуватиметься завтра вже по світові, тут постійно додаються нові адреси і нові учасники. Тут я оновлю зараз, і ми побачимо там останнє, що я бачив, там Фінляндія, а вже Рейк'явік, Ісландія, Хорватія, Литва, Іспанія, Німеччина. Одним словом, тут знайти можна всі адреси по світу, де українці виходять на акції підтримки України, звертають увагу громад, як правильно пан Павло зауважив. Знайдете всі координати, час початку акції і так далі. Так що ось ми теж адвокатуємо цю історію. Завтра у нас спеціальний буде ЕТР, який буде присвячений другій річниці або роковинам початку цієї великої війни. І ясна річ, що ми будемо стежити за перебігом цих подій, оскільки за київським часом це буде пізніше. Тобто, коли у нас буде цей спецЕТР, то я можу звернутися до наших глядачів за можливості, надсилайте відеоінформацію. Як відбуваються акції, то ми можемо зібрати глобальну картинку, як українці по світу не байдуже ставляться до своєї рідної країни і як вони показують себе громадам і громадськості інших країн. Ну, завтра насправді буде такий лакмусовий папірець для я думаю, що це буде величезна хвиля. От я переконаний. Я не те, що тішу себе сподіваннями, а тобто це потужна акція. Я просто передбачаю, що вона буде просто потужною українською хвилею в світі завтра. Ну, це мій прогноз. Я думаю, що я не помилився. Хотілося б це вірити. Користуючись нагодою, хочу закликати всіх прийти в Чикаго на 4-ту годину в центр міста біля Wrigley Building. А буде відбуватися ця акція. Важливо про себе нагадати. А, пане Павло, от про акцію теж питання. Які основні меседжі будуть завтра лунати на акції? З якими зверненням будуть виходити люди? Все ж таки, це світовий конгрес, я думаю, координує ці меседжі. Зокрема, цікавить саме Америка, саме Сполучені Штати. Ну, якщо є інші, якісь радикально інші вимоги по світу, теж можете їх озвучити. Головне – це, що перемога України є в інтересах американців. Ну, я буду вживати Америку як цей приклад. Щоб вони зрозуміли, що так звучить 60 мільярдів доларів як величезна сума. І зразу думаю, і російська пропаганда дуже вміло показує, скільки ви б могли там садочків покращити, чи шкіл розбудувати, чи іншої інфраструктури допомогти розбудувати, чому ви тратите ваші гроші на Україну. І це є знову ці меседжі, про яких ми боремося. Тобто головний меседж є, що підтримка України є в інтересах американського народу. Бо як Україна, не дай Боже, програє і Росія переможе, то це буде коштувати американцям на багато роки стільки грошей, що вони не могли повірити. Тому, перш за все, що це є в фінансових інтересах Сполучених Штатів, щоб Україна перемогла, і тому ця вся допомога сьогодні надто важлива. Дивлячись на цифри, через останні 2 роки за ті кошти, які Сполучені Штати та наші партнери надали,
Україна знищила майже 50% здібності російського війська. 20% Чорноморської флоти знищила навіть без своєї флоти. І ми знаємо, що Україна буде, бо іншого виходу немає, буде воювати до самої перемоги. Тобто, тому треба переконати американців, що компромісів ніяких немає. І треба, щоб вони зрозуміли, що українці живуть, ті, що є в окупації, вони живуть в концтаборах. Ми бачили після Бучі, які злочини поповнялися. І ми освічуємо це американцям, щоб вони зрозуміли, що ніякого договорення неможливо з агресором. Що Путін і його злочинці явно, публічно, постійно повторюють, що вони мають контролювати Україну, окупувати Україну, і що вони мають знищити український народ. Ця риторика про денацифікацію – це просто значить ліквідацію українського народу. І що поки вони цього не зроблять, вони не завершують. Тобто немає ніякого миру, немає ніякого домовленості, поки Україна не переможе, і ми поставимо Росію в правильне місце. І це є головний меседж для американців, що вони зрозуміли, що Україна може перемогти і переможе. Бо дуже часто йде дискусія, що неможливо, що Україна вийшла. Ні, я повністю не можу з тим погодитися. Я і переконаний, що Україна переможе, коли вона отримає підтримку своїх партнерів. І що це є в фінансових, економічних і геополітичних інтересах Сполучених Штатів, щоб Україна перемогла. Входимо в такі нюанси, залежить до якої громади ми говоримо, що також, як би, не дай Боже, перемогла Росія, це дасть тоді охоту для Китаю захопити Тайвань, для Північної Кореї захопити Південну Корею, за інші, які будуть творитися агресії по світі, як це не зупиниться в Україні. Тому це є деякі такі ключові меседжі, їх і дуже багато, і все залежить, до якої громади говориться. Але головне є, що далі відбувається ця горяча, кровава війна Росії проти України, і що українці вміють і можуть перемогти. Справді, російська пропаганда набирає обертів, і один з її представників, таких активних представників, є Ілон Маск. Він закликав знову американців впливати на своїх сенаторів, щоб не допустити прийняття законопроекту про виділення фінансової допомоги для України. Він про це заявив під час спілкування з сенатором-республіканцем у соцмережі X. І от за його словами, Путін не допустить того, щоб РФ програла цю війну, тому він хоче, щоб зупинилася загибель людей по обидва боки. Ці витрати не допоможуть Україні, затягнення війни не допоможе Україні, сказав Маск. І от ці меседжі насправді лунають дуже часто і від різних людей, не тільки від Маска. І важко, знаєте, боротися саме з такими меседжами, коли ти перебуваєш на рівні мігранта, і це говорить людина, яка є одним з найбільших інфлюенсерів тут в Сполучених Штатах. Тому, не знаю, єдине, що, напевно, така єдність діаспори, голоси складені в один кулак, може дійсно завдати контраргументу цьому меседжу. Ну, гроші не дають розум. Ми це бачимо в Маска. Тобто, хай не лізе в геополітику, бо він зовсім тим не розуміється. Але просто з людської точки зору. Як можемо домовлятися, щоб один народ міг знищити другий народ? І це треба просто такими простими речами розказувати американцям, що вони зрозуміли. Що знову, це не наша війна, ми не розпочали її, ми себе захищаємо. Ми захищаємо свій дім. Це якби сусід твій, який має більше зброї, зайшов до твоєї хати, зґвалтував твою жінку, забив твого сина, і маєш якось з ними знаходити спільну мову, маєш якісь компроміси, маєш якось піддатися, щоб далі це повторювалося. Ні. Наш народ вже, і це важливі меседжі, які тільки ми можемо розказати. І тому дуже важливо, щоб всі ми байдужі українці, я сподіваюся, що кожен, що себе вважає українцем, сьогодні має бути небайдужим, щоб вони протидіяли цією пропагандою, щоб вони не боялися, щоб вони говорили своїми друзями, своїми американськими друзями, розказували це. Ті, що мають здібність і можливість,
пишіть своїми сенаторами, конгресменами, бо і ми часто чуємо від тих сенаторів, конгресменів, що вони не отримують достатньо тих листів, дзвінків. І тому важливо, щоб ми були активно політично. Бо це одне, що такий як Маск, що дурниці буде говорити, але коли сенатор розуміє, що до них, до нього чи до неї запливають сотки чи тисячі листи і дзвінків кожного дня від небайдужих американців, то це буде скорше слухати, ніж якогось варіата як Маск. Ну ми про це проговорювали в програмах. Між іншим, ви знаєте, тут якщо продовжувати логіку Маска, то треба було б сказати, Путін не може програти всьому світу. Всі мають здатися Путіну, в тому числі Вашингтон, Брюссель, Берлін, Париж, Рим. Всі мають здатися. Путін не хоче програти, тому всі мають здатися Путіну. Ну, це абсурд. Я, можливо, це останнє від мене питання, неможливо, точно. Так само продовження теми там громадянства свого часу ми докладно обговорювали, що Україна потребує нової конституції насправді. Та компроміс на 96-го року нікуди не годиться. І знову-таки згадаю Данила Яневського, який постійно говорив, що для розроблення нової конституції і ухвалення, в тому числі, потрібно залучати Світовий конгрес українців. Без нього це буде знову не до конституція, яка буде слугувати там вдоволенню інтересів внутрішніх політичних сил, які не зацікавлені в реформуванні України і наближенні її до цивілізованого світу. В цьому є велика правда насправді. Чи міг би Світовий конгрес українців відіграти таку роль, долучитися до розроблення конституції, як свого часу союзники, я перепрошую, писали конституцію для постнацистської Німеччини, та після Другої світової. І я думаю, що це було б доцільно, чи готовий Світовий конгрес українців до такого ф'ючерсного вкладення. Ну, ясна річ, що це після перемоги, або вже можна почати, між іншим. Пане Романе, я повністю погоджуюся, що ми маємо. Ми є знову один український народ, 65-мільйонний, який має, всі мають вважати Україну як свою батьківщину. І мають вкластися до відбудови і розбудови цієї України. Ми маємо велику надію, що після перемоги ми зможемо відбудувати цю Україну, які наші батьки, наші предки мріяли, воювали, боролися, віддавали своє життя через останні 300 років, щоб здобути цю Україну. Я думаю, що це буде наш момент, і обов'язково, щоб ми долучилися. Бо є це наша відповідальність. Кожен українець у світі має відповідальність відбудувати Україну. І щодо долучення до конституційних чи формів, обов'язково ми готові до цього долучитися. Є фахівці у світі, які є свідомі патріотичні українці, і це одне, щоб наняти якогось фахівця з Франції, який не має ніякого долучення до України, а друге – наняти українця з Франції, який має і здібність, і можливість, але також і в ньому є, чи в неї є це серце і любов до України. І в нас є таких дуже-дуже багато. І головний меседж є не бійтеся закордонних українців, ми хочемо якнайкраще для України. І, мабуть, це буде також і запорука до повернення корупції і олігархізму. Дякуємо вам за відповідь. І моє вже заключне питання, напевно, нашій розмові з вами. Ви зараз перебуваєте у Вашингтоні, так? Завтра буде велика акція. Скажіть, що буде відбуватися, які події, і чи будуть, можливо, якісь прийняті символічні рішення, поза як наші партнери полюбляють до таких от дат приймати, можливо, якісь такі пакети допомоги, або вводити нові санкції, або конфіскувати активи. Чи вам щось відомо за день завтрашній? Залежить від кожної країни. Щодо Сполучених Штатів, я сподіваюся, що за те, що не засідає палати, то такого якби закону би не було. Але ми повністю сподіваємося від Білого Дому, що будуть нові пакети і санкції та інші озвучення. То побачимо завтра, але є сподівання велике, що буде принайменше додатковий пакет санкцій, і що будемо сильно прагнути, щоб новий пакет допомоги Україні був також прийнятий. Сьогодні дуже важливо, ці дні дуже важливо, щоб кожен українець по цілих Сполучених Штатів
активно виходили і на вулицю завтра, щоб не сподівалися, що хтось інший буде їм це робити, бо просто совість не може допустити, щоб сидіти вдома на дивані, дивитися на телевізор, коли виходять на вулиці. І ми це, наприклад, кажуть, дуже часто бачимо. Навіть з повною повагою до Чикаго, яку я дуже люблю, що не повернувся від Чикаго, де ми дивимося, минулого року було десь 5 тисяч українців чи американців українського походження на вулиці. Але в Чикаго є 300 тисяч українців. Тому я сподіваюся, і я закликаю всіх українців, щоб це не було 5 тисяч із 300, але щоб було принайменше 150 тисяч на вулиці. І це є наш обов'язок. І як ми цього не готові робити, то ми справді не маємо права себе звати українцями. Сьогодні є час, що ми маємо діяти, а не бути так звані політики на диванах. Завтра побачимо, буде день Х для української діаспори. Так, ми будемо стежити. Ви там пізні. Ну, ми за вами будемо стежити, бо у нас ранок настане раніше. Дякую вам дуже за знайомство, за розмову. Зичу вам успіхів і подяку висловлюю від нашого колективу, очевидно, тих наших глядачів, з якими ми дивимося в один бік. Дякую за можливість поспілкуватися. Дуже приємно було і разом до перемоги. Дякуємо, пане Павло. Обов'язково переможемо. А ми з Романом продовжуємо нашу передачу. Думаю, ще хвилин 15 поспілкуємося. Не менше, я думаю. Менше. Дякуємо, пане Павло. Дякую. До побачення. Побачення, пане Павло. Так, Роман. Що, тепер давай без дипломатії всякої. Що ти хочеш мене спитати? Я не знаю, що за Америку говорити. От реально. Ну, ми вже проговорили це 150 разів, ці всі пакети допомоги, дивись. Зараз Україна рухається активніше по європейському континенту, підписують угоди про безпекові угоди з Данією сьогодні підписали, та? Четверта країна, яка поза меж Великої Сімки, і готується ще понад 30 таких угод. Це добре з одного боку, але поведінка Америки, як би там не крутили, вона от взагалі мені не зрозуміла. Взагалі не зрозуміла. Джонсона, хто вже затисне його в дверях, там його каштанчики в дверях затиснуть, візьмуть міцно рукою за каштанчики, стиснуть. Вибачте за емоції. Є цікаві цифри, те, що 259 мільярдів доларів, ці цифри ви вже бачили, напевно, раніше, але ми їх не обговорювали. 259 мільярдів доларів отримала Україна від США та її союзників у всьому світі, включаючи Європу, Азію та країни НАТО. І, як показує Інститут вивчення війни, в цю суму увійшли 148,5 мільярдів від ЄС та держав-членів на першому місці. На другому місці 81,4 мільярда від США. Щоправда, ця цифра, по словах пані Маркарової, з попередньої розмови з нею, вона дещо вища. А далі йде 15 мільярдів від Сполученого Королівства, 7 мільярдів від Норвегії, 1,8 мільярдів від Канади, потім Японія, Австралія, Нова Зеландія і так далі. А до чого я це говорю? До того, що все ж таки основним союзником являється є не Америка, як часто всі говорили. Я от недавно мав дискусію з Притулою, який мене переконував, що все ж таки, що Сполучені Штати є номер один. Ні, Європейський Союз є номер один, і навіть по те, що ти говориш, Роман, по тому, як ухвалюються пакети підтримки, зараз це очевидно, що Америка відійшла на другий план, хто знає, можливо, скоро навіть війде на третій план, якщо не зміниться підхід. А він може і не змінитися, позаяк в Конгресі все стабільно негативно для України. І якщо коротко розповісти, то Байден знову звертається до Палати представників з проханням проголосувати за пакет допомоги. Конгрес відпочиває на канікулах, Джонсон стабільно отримує дзвінки від Трампа, щоб цього не робити. І так само декілька республіканських таких трампістів ці інтереси лобіюють. За внутрішніми оцінками США до весни Україна зіткнеться з потенційною катастрофічною нестачею боєприпасів та засобів ППО. Про це було писали в ABC. Тобто кінець березня буде особливо вирішальним часом. Але що тут цікаво, у Палаті представників США представили ще один альтернативний законопроект щодо надання допомоги Україні та Ізраїлю. Про це написали The Hill. Авторами документу є теж республіканець Брайан Фіцпатрік, його звати, і демократ Джаред Голден. Біпартійний такий пакет.
точних цифр немає наразі, я їм не володію, але це значно менше говорить, ніж та попередня сума 60 мільярдів. Так, і Зеленський сказав, що я перестану вважати США стратегічним партнером України, якщо нам не нададуть допомоги. До виборів зараз дуже поширюється думка, що ніякої допомоги все ж таки не буде, хоча інші говорять, що десь, можливо, якось і приймуть. Знаєш, відбулася певна фетишизація цих 60 мільярдів, от реально. Мені важко це говорити, тому що я не знаю наявних ресурсів українського війська, ну взагалі в державі Україна. Якщо ти говориш, такі цифри вже були передані на такі суми, то де воно все ділося? Що його спалили на фронті? Я в це не вірю. Я не знаю наявних ресурсів, я не знаю критичної залежності від 60 мільярдів Сполучених Штатів, тому що я не є в Генштабі, я не є в Офісі Президента. Ну така от просто реаліті, такі життя. І ця фетишизація цих 60 мільярдів, ніби іншого нічого не відбувається. Це притаманно медіа, це розганяється і на тлі, скажімо, того, що Єврокомісія розблокує 137 мільярдів євро для Польщі. Ну, там були заблоковані польські гроші через відсутність верховенства права. Тобто попередники тут сучасної коаліції, тобто Право і Справедливість, вони довели Польщу до Цугундера, так званого, коли просто їм заблокували 137 мільярдів. 137 мільярдів євро для Польщі. Тобто це одна з дотацій Європейського Союзу. Україна в стані війни, і ясно, що там будь-яка копійка, вона має йти на користь захисту країни. І це не обраховується 60 мільярдами, і навіть не 200 мільярдів. Ну, тобто реально це залежність від зовнішнього фінансування, аж поки не встане на ноги український військово-промисловий комплекс. Він не може встати за один день. Роки до цього все було профукано, я не знаю. Просто змарновані роки, та? Ми ж це розуміємо. І тут, очевидно, що тут у нас велика залежність, але знову-таки фетишизація 60 мільярдів, ніби от 60 мільярдів і все. Та після 60 мільярдів потрібно буде ще 60 мільярдів, і ще 60, і ще 100, і 200 мільярдів буде потрібно. Зважаючи, в якому стані українська економіка, в якому стані українське військо, ВПК, промисловість і так далі. І скільки українців виїхало за кордон. Тому це смішні цифри. То знову ж таки... Правда, це смішні цифри, але я ж кажу, фетишизація і абсолютно девіативна поведінка, як Байдена, я перепрошую, який мав би задіяти різні інші механізми для постачання. Так само і Трампа. Байден знову таки, ми проїхали цей ленд-ліз, всі так раділи ленд-лізу, а ми його проїхали. Ну, тобто повз, він пройшов повз нас. Зараз говорять, що Байден може задіяти спеціальний президентський якийсь фонд боєзапасів і так далі, і надавати без згоди Конгресу. Ну, там якщо мова, така... Там мова про 12 мільярдів. Ми про це яка говорили. Різниця? Ну, тобто, тут зараз кажуть, нам потрібна зброя. Ну, так передайте цю зброю. Просто передайте цю зброю. Якщо ви обіцяли стояти до кінця і давати все належне. Я просто виглядаю як постійний, знаєш, такий пенсіонер, який бурчить, що от там оце от постійно невдоволений. Насправді мені важко. От мені морально важко, фізично важко, просто в цій країні важко, яка називається наша країна Україна. Тому що ми постійно збираємо кошти. Ну, це для розуміння, так? Тобто не тільки ми, всі збирають постійно кошти. Хто скільки може, той збирає. От на Сібебі там Притула, який ти згадав, ну він в цьому участі не бере, але «Повернись живим», «Юнайтед-24», там «Лечен», «Сухопутні», здається, ні, «СБУ», здається, беруть в цьому участі, там бізнес великий, він насипав багато там, здається, за дві доби 240 мільйонів, може вже більше. І це я теж вітаю. Але коли країна стікає кров'ю, ти бачиш, як відбувається, скільки несправедливості і як важко все ж таки відстоювати свою незалежність, оці всі аргументи, які там лунають у Вашингтоні, вони виглядають дуже дивними, от чесно тобі кажу. І в мене не лишається, залишилось 10 мільйонів, мені підказують, зібрати, тобто вже навіть
там 300 вони збирають мільйонів, тобто 290 зібрали. Але знов-таки там беруть участь великі корпорації. Ми робимо свої збори, нам там мета 300 тисяч, і ми тягнемо, зараз 60% ми зібрали. Тому що це народні, реально народні копійки, які там люди кидають. Так що така десь позиція, я тут емоційно, я просто не знаю, як це все коментувати. Розумієш, так, це дійсно дрібниці. Дійсно дрібниці, і Трамп, який говорить про корисні копалини, можливо, про це треба було говорити до початку Великої війни, або про це треба буде говорити після, або застосувати процедуру ленд-ліза. Ну. Є зараз план Сі, називається, від Байдена, тобто, я думаю, ти теж про нього чув і говорили. Ні, я не чув. Я втомився якщо вже стежити за планами А, Б, С, Д, І, Сі і так далі. План С або план Сі. Якщо Палата представників провалить голосування і не виділить гроші Україні, то Байден застосує план Сі. Він буде полягати в тому, що США продаватимуть за невеликі гроші Великобританії та Німеччині техніку та зброю, а вони відправлятимуть її в Україну. Як альтернатива, чому би і ні, це теж варіант, як ми можемо отримувати необхідні. Будь-які засоби в Україні будуть вітатися, тому що, зрештою, ми не в тій ситуації, коли треба крутити носом. Ну, це ж теж зрозуміло. Так. Ну і на сам кінець, сьогодні, здається, було опубліковане інтерв'ю Зеленського і з журналістом Fox News. Мав можливість його подивитися? Ні. От реально ні. Бо в мене по кілька етерів на день, я думаю, що ти зрозумієш. Я знаю, що воно було десь там за пару миль від лінії фронту. Тобто пару миль – це там 30 кілометрів. Та ні, тобто це 6 кілометрів десь так, максимум. Було чути вибухи, було чути обстріли. І це правильно, це вам не цей, не такер, який приїжджає, лазить по Москві в таких тепличних умовах, записує з Путіним інтерв'ю. Це абсолютно, от пам'ятаєш, ми там обговорювали, чи треба давати інтерв'ю Зеленському, давати інтерв'ю Такеру тому самому. Ось тобі асиметрична відповідь. Поїхав журналіст Fox News, на якому колись працював Такер, наскільки я розумію, і він сидів разом з Зеленським, в принципі, ризикуючи своїм життям. Ну, а що там головне він сказав? Ну, я навіть... Там просто була така цікава теза, що питали, чи зможе Україна без допомоги США, на що Зеленський відповів, зможе, питання людського, ціни людського життя, тобто питання, скільки ми втратимо, і скільки жертв ми будемо мати, якщо ця допомога не надійде. І тут просто цинізм найвищого рівня, те, що в Україні гинуть люди, а хтось переживає за своє політичне майбутнє, це відсилка до Трампа. Це ж з точки зору навіть без політичних симпатій, антипатій. Знаєш, в мене немає симпатії до Байдена або антипатії до Трампа. Ну, просто їх немає. Я ж дивлюся з точки зору звичайного українця, який тут живе в Україні. І війна, вона ж фронт тут далеко, але ти відчуваєш її в емоційному плані. Тому що я ж журналіст, я постійно читаю стрічки новини, тобто це через тебе все проходить. В Україні зростає, там, скажімо, статистика захворювань, скажімо, таких хронічних і невиліковних, щоб, ну, для розуміння, що це дуже впливає на суспільство. Не через те, що у людей немає грошей лікуватися, через те, що люди в постійному стресі. Вони 10 років в цьому стресі після Майдану. Навіть більше вже, ніж 10 років. І це впливає на просто на здоров'я українців. Це така об'єктивна реальність, які тримають на своїх плечах фронт, тобто донатять постійно. Тобто допомагають, волонтерять і так далі. Зрештою, багато просто мобілізовано і багато загиблих. Та я знаю, що Зеленський сказав в цьому інтерв'ю, що у нас співвідношення 1-5. Тобто, якщо росіян загинуло за статистикою, я по-іншому це назвати не можу, Генштабу 407 тисяч, то у нас в 5 разів менше. От давайте рахувати. Раніше таке не називалося зовсім. Близько 80 тисяч, але також я бачу цифру, що до 20 тисяч пропавших безвісти. Я тут не можу не погодитися, тому що скільки загинуло цивільних людей в Маріуполі, вам ніхто відповіді не дасть. Тому що
А це особливий індикатор, насправді, Маріуполь. Бо так шерили бучу-бучу, насправді треба показувати Маріуполь. Місто, яке оборонялося, в якому проживало 500 тисяч населення, а так як його просто зрівняли з землею нещадно, то там невідомо, скільки людей загинуло. Там, напевно, і військових менше загинуло, ніж цивільних мешканців Маріуполя, які лишилися під уламками цих будинків, які росіяни просто зібрали і відправили в переробку для того, щоб будувати нові будинки, ну, просто перемішано з людськими тілами і кістками. Можемо собі просто уявити масштаби. Це ми говоримо про Маріуполь, ще є Бахмут, ще от є Авдіївка. В принципі, вони ж йдуть за логікою випаленої землі. Тобто міста, селища, вони просто руйнуються. Оріхова теж уже немає, для розуміння. Немає Мар'їнки. Там, куди ти не покажеш, просто, ну, це просто зруйновані міста. Економіка українська там вся винищена теж вщент. Там нічого не працює. Ні шахти, ні великі підприємства. Вони їх повивозили. Луганський тепловозоремонтний або тепловозобудівний завод, вони його вивезли. Азовсталь просто зрівняли з землею. І не збираються це відновлювати. Завод Ілліча у тому самому Маріуполі, його просто теж знищили. Авдіївський Коксохім знищили. Ну і тут про втрати мені важко говорити. Я кажу, що це порахувати, навіть якщо б дуже хотілося, це неможливо. Це все, що ти назвав, має потрібно пам'ятати завтра тим українцям, які будуть сумніватися, йти на акцію чи не йти. А ми маємо вийти, нас має бути багато, і ми маємо заявити. Зібрали вже 300 мільйонів, мені пише апарат, не дивлюся на екрані прямо. Зібрали 300 мільйонів вже на Сі-Бейбі. Тобто, ну, там брав участь бізнес. Тобто там навіть Монобанк поставив 40 мільйонів гривень. Так що... Як може долучитися українська діаспора, та яка нас зараз дивиться, або буде, можливо, потім передивлятися? Ну, у нас всі реквізити є в описі під відео завжди. Тобто ми завжди збираємо, ми завжди перераховуємо гроші на ЗСУ, ми завжди за це звітуємо. Якби тобі було цікаво, що у нас зараз в розіграші, пляшка шампанського «Новий світ» 2006 року, 2009 розлита, кримське шампанське, українське. Це у нас такий заохочувальний приз для тих, хто ставить гроші у нас на ЗСУ. Так? Ви відправите його до Чикаго, якщо хтось виграє? Ну, якось ми передаємо. У нас минулий раз була гільза Залужного, то її виграла Світлана Сіркова. Вона з Дніпра, це наша глядачка. І Руслана Рац, вона проживає в Америці. Вона виграла другу, там руку, ну, хендмейд розписана. Ну, ми відправили доці її, а далі вже вони розберуться. Так само, як до нас доїжджають посилки з Німеччини, там і нова пошта повідкривала відділення. Знайти спосіб, як відправити, ну, це не проблема. Ну, і F-16, це ми нашим глядачам. Це я зібрав, розфарбував. Ті, хто у нас ставить, ми назвали це «Щирик», донейте на наш проєкт. Там ставлять по 100 гривень, і потім рандомно визначаємо, хто є переможець. Така от у нас система донейтів. У вас, можливо, інша, але на незалежні проекти я закликаю ставити гроші, тому що без незалежних медіа не буде майбутнього і не буде відстеження подій і тримання руки на пульсі, і давання лінійкою по руках корупціонерам і всяким злодюжкам і посіпакам злодюг. Так що на цій ноті б я завершив. Завтра у нас ЕТР о 12-й буде, ну, тобто за київським часом, ви в цей час ще будете спати. Ну, я запропонував би долучитися, але не знаю, можливо, у нас буде не один ЕТР. Можливо, там... Якщо ви, Роман, будете працювати до 12-ї ночі, у нас розпочнеться акція, ми обов'язково долучимося. Може, у нас буде і не один, я ще не знаю. У нас, як завжди, все спонтанно, ми самі собі хазії. Тому, можливо, і долучимо, тому що мені реально цікаво, ви ж будете знімати, що там в Чикаго буде на акції, наприклад. Так, так. Ну, то якраз буде, можливо, нагода поговорити і про це, і нам надсилають відео, які будуть знімати українці в усьому світі, принаймні ми про це просили в етері. Ну що, я дякую тобі, хороший гість, цікава розмова. На цій ноті прощаємося. Ми реквізити даємо під цим відео, те, про що ти говорив, Роман. Якщо хтось має бажання задонатити, закликаємо, робіть це. Підписуйтесь на канал UMN, на канал Scripin UA, на наше радіо UA Chicago. Я дивлюся, у вас такі гості там жирні з'являються постійно. А як же? Ні, я радію відверто, я радію. Я радію, я за вас радий.
Ти рахуєш випуски, 28-й випуск був в етері, наступний буде наступної п'ятниці, 29-го числа. І якщо що, то там у нас потенційна гостя вже є. Ти знаєш, за кого я говорю. Так. Ну і прекрасно. Все. Дякую за співпрацю, успіхів, натхнення, бережіть себе, тримаємося. Тримаємося. Слава Україні. Героям слава. Це ти мене